Друзі, всім привіт! У кожного в житті було приблизно так. От ситуація, начебто купив собі автомобіль. І машина класна, і добре виглядає, але є якісь сумніви. Отак от дивишся на неї ззовні, ну щось там трошечки не так. Дивишся на неї в салоні, ну начебто все ідеально, але десь щось трошечки не так. І от мотор працює, але кладеш на нього руку, і або там щось здається, що десь щось стукає, або, припустимо, ну якось з вами не дуже добре спілкується продавець. І коли у вас є сумніви, щось ці сумніви виникають. До чого я це все розповідаю? Коли вам щось здається, то вам свідомість підказує, що чувак, ей, обережно, тобі не здається, тут точно є западло. І коли у вас є таке відчуття, треба зупинитися і розібратися, бо сумніви, вони не виникають просто так. Я вам зараз покажу на прикладі. Чому виникають і чому варто до цього просто прислухатися або у когось запитати, бо це може привести до такої халепи, що ви собі просто не розумієте. Традиційно треба розповісти про саме замовлення. Замовник шукає собі Lexus ES 350 до 18-го року, тому що у нього бюджет такий, він розглядає в цій будці, у нього бюджет біля там, 27-28 тисяч доларів. І тут вискакує пропозиція, смаколик якого просто нема. На авторії вискакує машина за 27 тисяч доларів. От приблизно отак от речащий, шуткую. Але машина 27-18 року нижче ціни в Україні немає. Ну, тобто, найкраща пропозиція. Треба зазначити, що замовник попередньо домовився з продавцем, поїхав, подивився на цей автомобіль і отак зовні. Машина дуже класно виглядає. Є зауваження там по задньому крилу, але замовник, продавець автомобіля каже, ну та, тут був удар, тут фарбовано, тут все роблено, нічого страшного, попереджає про те, що роблено. Замовник проїхав на цьому автомобілі, все сподобалось, нічого не виникало, ніяких сумнівів, зокрема однієї деталі. Дуже швидесенько хотів продати автомобіль продавець. І він розказував, який це класний автомобіль. І що це пропозиція одна на мільйони, такої пропозиції більше не буде. Оце класно, тільки сьогодні, тільки зараз і тільки для вас. Оце пропозиція більше ні для кого. Все треба брати тут і зараз, все треба швидесенько зробити продаж. І оце дуже сильно насторожило нашого замовника. Він каже, окей, клас. Я звернусь до хлопців, нехай вони подивляться цей автомобіль. Отже, їдемо дивитись. Добрий день, дивимося, значить, нашого Lexus. Машина у нас попереду тут нормальна, зазорчики класні, бампер трошки притертий, диски нормальні, резина нормальна, тут, в принципі, окей. Заклеєні у нас дверки, тут у нас нормально, в принципі, трошки по кольору відрізняється, да, зад. Ну, це фарбований, по зазорам кришка багажника нормальна. В принципі, більш-менш як треба, але ну, тут трошечки стирчить, але перевіримо чого. Тут видно, що надута гулька, люк тут від удару стрільнув. Ну, від удару у них постійно уголки стель цього люка стріляють. Попередку сколів, до речі, небагато, майже немає, можна сказати, туди. Тут все окей, ламп, фари стоять у нас. Ну, щось може і було легенечко, але трошечки більші зазорчики. Бампер у нас не фарбувався. Да, тут може десь вперлась цим низом і трошки потягнуло вниз. Можна підрегулювати при бажанні. Пластик у нас поріг знімався, трошечки стирчить, можна поправити його. Теж все нормально, трошки притертість є. Тут теж щось на губі притертість. Це десь вперлася, тріщина пішла по рамці. Зазорчики знову ж таки трошечки. Тут бампер трошки краще сидить. Далі в арці у нас тут відірвано. Не відірвано, немає одного кріплення. Ось такого. Диск у нас, в принципі, теж нормальний. Ну, подертий, звісно. Бордюрка є, але прям нічого там супер страшного нема. Дверка провисла трошечки. Оригінал тут. Зеркало. Тут без зауважень, хоча ні, тут трошечки є потертості. Дверка знімалася, петля не регулювалася. Так, що ми тут зняли накладку, в принципі, там слідів, яких, щоб там щось тут було страшного, я тут прям не бачу. Стрічка наче рівненька, але це, можливо, можна зашити, можливо.
тут, в принципі, нічого страшного я не бачу. Далі тут знімалося, дверка знімалася, але тут все чистенько, ну нічого страшного нема. Стеля перешита, вона стирчить, і подушка безпеки у нас відновлена. Хомутами вона не спрацює, хомутами пристібнута. Далі, ну тут нормально все. Далі, тут у нас стеля ремонтована, скоріш за все. Даун ковирялися, тут порвано. Вань, треба допомога. Є якийсь Lexus ЄС в роботі, там бажано після 18-го року, так, щоб взагалі соплі м'яса, нам інтеграцію треба зробити. Да, був, до речі, прикольний ЄС, червоненький. А скидуйте мені його. Да, зараз скину. Угу, дякую, Вань. Коротше, що ми маємо? Ми маємо Lexus. Класична ситуація, 19-й рік, 29. Вибачте, вже 28 тисяч доларів, хоча ціна спочатку стояла 31, потім 29, вже змінилась на 28. Про всяк випадок я скажу, що всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс Car Vertical. Отам внизу буде посилання під відео, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку на кожен звіт. Або ось вам промокод «Один авто» від нашої компанії, подарунок для вас. І давайте подивимося, що було з цим автомобілем. Заходимо, і що ми бачимо, у автомобіля було ушкодження. Я скажу так, ударчик дуже неприємний, але це не тотал. Вибачте, що я таке сказав, я от на цю картинку не подивився. Тут взагалі м'ясо м'ясне. Ну, вибачте за тавтологію, але розуміємо, що центральної стойки на цьому автомобілі немає. Задній стойки нема, двір в салоні лежить. Коротше, питання по задній частині. Тепер зрозуміло, чому цей автомобіль намагається продати хоча б за 28 тисяч. І ось відповідь на запитання, а чи варто їхати дивитися цей автомобіль. Цю історію нам допоміг з'ясувати сервіс Car Vertical. Нагадаю, внизу отам є посилання, натискаєте на нього, 20% знижка, або ось вам промокод «Один авто», подарунок від нас до вас. Далі, тут все добре, поверху без якихось нюансів, закривається, о, тут взагалі класно відкривається, закривається, хоча ні, трошки те ж саме. Трошки закусює, але краще, ніж передня. Тут була тріщина, ага, і це ось цю вмятиною відпрацювали ПДРом, а оце тріщинка була, залили фарбою. О, а тут вже фарбування, да, пішло? Шпакльовано, можливо, тут і щось міняно. 220, 240, 305, 302, 287, 260, 300, арка тут. Теж відшпакльована. Так, ідемо далі. Задня ця арка. Тут крило в нас ремонтовано. 500, 600, 700, 1500. О, що тут вирізалось, мабуть. Да, 1500. Так, отут, я думаю, вирізалось крило. Ось ось шпаклівочка. Дуже погано пофарбовано. Тут нормально по зазорам. Тут фонарь у нас стирчить. Кришка багажника у нас фарбована, рихтована. Тут у нас що, нормально? Тут нормально. Тут у нас тріщина залишилась. Тут він фарбовано, видно. Воно виліплено все, всі шпакльовки, я чувствую. 400, 400, 230. Пожовані у нас ці обшивки, пожована обшивка теж з цього боку, ну там удар, мабуть, був. Поки що бачиш, о, а тут у нас ще і цей, да? Прикольно. Так, підняли, що ми тут побачимо? Ми тут бачимо, що зверху все зашумлено, заклеєно. Заклеювали не просто так, я думаю. Тут волога, до речі. 127, ні, фарбована. Щось воно не дуже схоже на завод. Можливо, замінили з донора, можливо. Бо панель задня так, не оригінальний, ось герметик. Далі, тут у нас що? Тут прям пожмакано, щоб так воно пожмакалось, цього крила не повинно було бути тут. Зразу скажу. Тут вода, все тече. Це прям трешнячок якийсь, виходить. Все це тут переварювалось, ремонтувалось. Це, звісно, ужас. Полка оця, наче... Здається, на місці нормально. Цікаво, тут зверху ось все, тут теж тут фарбовано. Вона перекошена, бампер тут у нас ремонтований.
не ремонтований, а прибитий трошечки по зазорам. Тут фара гарно стоїть, але крило тут, здається, більше пошкоджено. Зараз подивимося. 700, ось 1200. Теж пофарбовано дуже погано. Якийсь тут ґрунт світиться. Наче як з першого разу не вдалося пофарбувати, чи перефарбовувало щось ось таке. По лючку, лючок теж тут все герметик полопався. Не заводські, не оригінальні у нас ці. Арка, у нас зараз і шпакльовки, ось уже рижики полізли. По колу, ось все, пузирьок уже ржавчини піднімається, де він там, ось все, відірваний, протертий підкрилок. Кріплення у нас тут не тримається взагалі ніяк. Бампер ремонтований весь. Далі, дверка задня закривається не дуже. Теж вона перекошена. По дверці тут у нас все нормально, герметики завод, болти у нас кручені. Ну тут дитина їздила, підзатерта, звісно, все. Тут потерта. По сидінню, в принципі, зауважень немає. Тричі, мабуть, перефарбовано, я так розумію. Ось воно ось фарбовано, ось так ось видно, прям дуже. Ось границя прям видна. Межа цього всього. Воно раз фарбовано, а тоді ще раз фарбовано. Тобто тут вже було і не раз. По цьому знизу тут все окей, тут все добре. Ну, тут регулювалося все, наскільки все поуходило. Кермо нормально, тут теж все, в принципі, непогано. Зверху непогано, тут все окей, тут все в нас стоїть на місцях, в принципі, без якихось там супер нюансів. Нічого не розбиралось, наче. Тут все нормально, нормально, блок керування на місці, пластики всі на місці. Попереду тут ніяких зауважень в мене немає. А тут у нас теж, в принципі, все як треба, без зауважень. Пластики всі ціленькі, захисту, до речі, в нас немає знизу. Зауважень немає, працює теж вона без якихось нюансів. Капот не знімався, обшивка в нас не провисла, з неї все окей. І тут попереду теж ніяких сколів. Нюансів нема. Підняли машину, значить, видно, що ржавчина пішла вже. Протертості, тому це треба робити, фарбувати. Далі, вихлоп у нас чистенький, працює машина, в принципі, без зауважень. Да, підкрилок порваний, зараз піднімемося вище, подивимося. Тут у нас, да, тут амортизатор знімався. Зараз подивимося, наче по лонжерону з цього боку виглядає непогано, але... Є в мене зауваження. Знизу зараз глянемо. Тут у нас перед. Амортизатор не тече, гофри цілі. Правий запотівший. Так, ага, тут трошечки, да, почав потіти амортизатор. Стакан тут, в принципі, нормальний. Так, задню частину починаємо дивитися. Значить, що у нас тут? Панель задня ось вся тут замінена. Це герметик незаводський. Да, воно варено корито, воно варений лонжерон, герметик незаводський. Вон куски проволоки торчать, тобто тут корито міняли. Коротше, щось тут міняли, але треба, щоб понять на 100%, треба тут розбирати все, я не бачу сенсу. Ось мінялось теж. Все мінялось, ось тут все мінялось. З цього боку. О, тут вроді би як... Тут рідний, ось таке от рідне воно як повинно виглядати. Підвіска знімалася, вся балка, нема що тут робити. Машина точно не наша. По крилах, прям по низу не бачу ніяких слідів заміни. Тут нормально, пороги цілі, сюди точно не лазили, але корито міняли, частково лонжерони і задню панель переварювали. Ось тут у нас така біда вирвана, частково немає, тут взагалі немає. Одні залишились ці кріплення. І то не всі з дірками в салон. Зараз у нас отак за камерами, за кадрами є полеміка. Ну, тобто ми розуміємо, ну, з точки зору нашого досвіду, що ця машина, її, чесно кажучи, взяти і докатати десь в якомусь бізнес-таксі або в еліт-таксі, це єдине якомусь сліпому, якщо продати, оце єдина історія. Все, більше історії у цього автомобіля немає. Дуже часто у нас на каналі звучить про те, що у цього автомобіля є майбутнє, у цієї машини нема майбутнього. Для розуміння, ця машина, як вона була пригнана і зроблена, перший раз вона продалась за 40 тисяч з автоподіума. І на цьому автомобілі покатались трошки, коли він вже почав розвалюватися. Цю машину продали за 33. В Одесі продали цьому продавцю, який зараз не може продати її за 27. І тут, чесно кажучи,
Зрозуміло чому. Коли відкриваєш багажник, там просто океан, там воно все тече, все криво зроблено, криво варено, лонжеронів там нема, потолок там хер побіді, з якого автомобіля. Що стосовно безпеки, вона просто скручена в трубочку і стягнена стяжками, просто щоб вона там була, але це вона не розкриється, вона там є типа а-ля номінально, бо якщо хтось там з п'яного глазу відкриє потолок, о, все, є подушечка, але по факту це лахміття, ця машина, у неї нема майбутнього. Якщо ви думаєте, що це фініта ля історія, ну, друзі, ні, ще це не кінець історії, тому що продавець зателефонував нашому замовнику і каже приблизно наступні слова: слухай, друже, я бачу, що машина тобі сподобалася, мені вкрай потрібні кошти, забери її хоча б за щось. Он, момент, я зараз зателефоную Валентину. Валентин – це наш технічний фахівець, що оглядав цей автомобіль, і Валентин чесно сказав: не потрібен вам такий автомобіль. От нічого не коштує ця машина. Звісно, що у будь-якого автомобіля є своя остаточна ціна за щось. Але ми дуже часто кажемо на нашому каналі, що у будь-якого автомобіля є подальша своя історія. Або дуже рідко кажемо, що історії нема. Так от тут подальшої історії у цього автомобіля лише його докатати. Бо він розвалиться, він розсипеться, нема подальшого нормального життя у цього автомобіля. Так от, повертаючись до початку відео, якщо вам десь щось здається, то вам точно не здається, і до цього треба прислухатись. На момент запису цього відео ми подивилися, що цей автомобіль вже проданий. Ціна на нього була 26 900, за скільки він проданий? Ми не знаємо. Можливо, за 20, можливо, за 26, а можливо, за 26,5. Але як би там не було, у нас є своя думка. У мене до вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Чи має цей автомобіль на подальше існування? Ну, у мене на це сьогодні все. Дуже дякую, що додивились до кінця. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.